який добрий мультфільм ми переглянули. Так, і мені дуже сподобався. То як, летимо далі Україну, теплу, Австралію. Ну, звичайно, я навіть не могла подумати. Ти знаєш, Оль, що географія настільки цікава. Тож продовжуємо. Звичайно. Отже, Австралія, знаєте, що вона омивається декількома морями, а також протокою Тореса на півночі, а на сході омивається Тасмановим і Кораловими морями, на півдні протокою Баса, а на заході – водами Індійського океану. А основною рікою Австралії є річка Муррей, яка протікає по території двох штатів – Вікторія і Новий Південний Уельс. Її протяжність дуже велика. За цим показником вона знаходиться на 5-му місці у світі. Австралія за своїм розташуванням знаходиться в південній півкулі, тобто за лінією екватора. І даний факт впливає на пори року. Тут зима проходить тоді, коли в Європі настає літо, а грудень, січень та лютий є літніми місяцями. Ух, як класно! Кому замало літа, гайда в Австралії! От жартівниця! Зима ж також потрібна! А ви знаєте, що Австралія належить до тих місць, де збереглися первісні савці? Це єхидна і качконіс. На континенті мешкають райські пташечки, папуги і медоноси, а також близько 50 видів кенгуру, сумчастий диявол, мурахоїд і сумчастий вовк. А в Австралії виростає більше 20 тисяч видів рослин, а тропічні ліси є домом для папоротей, які можуть досягати висоти у 8 метрів. Ого, а я ще знаю, що акація вважається національною квіткою Австралії. Оце подорож сьогодні видалася пізнавальною. Так, і, до речі, дуже цікава. Я дуже рада, що і тобі, і, думаю, нашим друзям дуже сподобалось. Тож, до наступних зустрічей. Подорожуйте разом із нами. Я лоб заповнить Олю із ягод.